Про сміття, яке приносить гроші у Черкасах, мешканці ОСББ заробляють на сортуванні відходів. Окремо складають пластик, окремо папір, картон, пляшки. Зароблені кошти витрачають на облаштування прибудинкової території. Що вже зробили, бачила Яна Лимаренко. Ось тут ми зберігаємо наш папір. Скло. Це склад відсортованого сміття в одній із житлових багатоповерхівок Черкас. Жителі цього і сусіднього будинків уже рік приносять сюди відсортовані відходи. Цей контейнер ми придбали за 1500 гривень. Ну, для об'єднання це невеликі кошти, тим більше, що сюди приносять люди з двох будинків, це 320 квартир. До сортування сміття заохотила людей голова ОСББ Олена Міняйло. Екологічний експеримент підтримали всі члени об'єднання. Підтримую. Була на Майорці, була в Польщі. Діти в мене в Польщі живуть, сортирують. І ми сортируємо. Вже привикли, для нас це не... Хоч ми літом на дачі живемо, але і там сортируємо. Почали зі збору металу. За виручені кошти озеленили прибудинкову територію. Тоді й домовилися – папір, картон, пластик та пляшки не викидати в загальний смітник. Невигідно. Розташовані такі ящички невеликі для того, щоб люди могли складати листівочки, ті, що їм не подобаються, папір. От. А трошки далі знаходяться небезпечні відходи. Спочатку довелося пояснювати, що підходить для сортування та як правильно скручувати пляшки для утилізації. Але зараз навіть пенсіонери відповідально сортують, каже Олена Міняєва. Мало того, що це корисно сортувати, щоб не полігони наші, ми знаємо, переповнені, і для того, щоб далі нашу планету так не забруднювати, все-таки треба дбати про своїх дітей, про наше майбутнє, про онуків. От, і з цього ми почали. Звичайно, мотивацією для людей стало те, що ми на цьому заробляємо. Гроші від здачі відсортованого сміття й далі витрачатимуть на облаштування прибудинкової території. Площадку зробили дитячу хорошу, дом утеплили теж. То все наче хороше. Клумби, подивіться, які в нас красиві. Уже невдовзі для зручності мешканців планують на дворі встановити контейнери для металу та скла. Так хочуть більше заробляти та менше забруднювати довкілля. Радять усім брати приклад та готові ділитися своїм досвідом з охочими. Яна Вамаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.